Загроза теракту в одній із київських шкіл. Кіберполіція викрила інтернет-переписку в чаті «Колумбайн. Відродження» із закликами до розстрілу учнів. Навчальний заклад взяли під посилену охорону. Що відомо про учасників чату і чи справді була небезпека, з'ясовувала Олена Логінова. Це київська школа 250. Саме їй підлітки погрожували терактом. Днями кіберполіція виявила груповий чат із загрозливими дописами. Завтра школа номер 250 міста Києва запам'ятає цей день назавжди. А далі фоторушниця ІЖ-81. Правоохоронці зреагували миттєво. Один із учасників чату обговорював те, що він планує вчинити теракт за аналогією того, що мав місце в Казані Російської Федерації. До школи направили посилену охорону. Адміністрація каже, для них це справжній шок, бо про переписки учнів навіть не чули. Жодного разу ми не чули про те, що наші учні якимось чином беруть участь в таких от спільнотах, ведуть якісь переписки. На території закладу були розставлені пости, в закладі освіти безпосередньо працювали правоохоронні органи, і так вони були з нами до кінця освітнього процесу. Освітній процес продовжувався повністю, в повній мірі. Не могли прийти до тями і батьки, кажуть, хвилювалися за дітей, а до школи відпустили тільки, коли побачили посилений наряд поліції. Тут було дуже багато міліціонерів. Вони були і в штатському, і в бронежилетах, і просто в формі. Мені до першої години було якось не по собі. Я розуміла, що держава захищає, держава бачить, що кіберполіція працює, слава Богу, що нагнали стільки людей. Але до першої години було так, ну, моторошно трохи. Я хотіла дитину забрати. Мені дуже страшно було, звісно, після всіх подій, які відбуваються в інших школах, в інших країнах, да, ми чуємо, бачимо, знаємо. Страшно. Хочеться, щоб більше було охорони, щоб більше були пильні батьки до своїх дітей, тих самих же підлітків, які, де вони проводять час, чим вони займаються, соцсеті. Це все звідти. Зараз всі посилені заходи охорони в школі зняті. Безпеці учнів нічого не загрожує, а заняття проходять у звичному режимі. Правоохоронці встановили, погрози були недолугим жартом. Особу жартівника вже встановлено. Це 15-річний хлопець, учень іншої школи. До цієї особи прийшли, в помешканні зазначеної особи було проведено обшук. Сама особа повідомила про те, що він зазначене повідомлення розмістив виключно заради жарту. Інша особа, яка на даний час встановлюється, розмістила фотозображення рушниці, яку начебто він викрав у свого батька. Із батьками провели профілактичну бесіду, а от щодо покарання жартівників – юридична колізія. Кримінальне покарання за вчинення зазначених дій їм не загрожує, оскільки вони спілкувалися між собою і все це носило характер жарту. Вони не здійснювали неправдиве повідомлення про вчинення злочину, правоохоронців не викликали. Правоохоронці все ж відкрили кримінальне провадження за фактом імовірного незаконного використання зброї. Олена Логінова, Василь Синіцин, подробиці, телеканал «Інтер».